друзі, я Андрій Сиротенко, керівник академічного хору імені В'ячеслава Палкіна Харківської обласної філармонії. Нещодавно відбулася знаменна така дата, а саме 23 січня, 100 років з дня смерті нашого видатного українського композитора Миколи Дмитровича Леонтовича. Академічний хор імені Палкіна підготував з цього приводу програму, в яку увійшла його знаменита літургія і деякі його твори і обробки. Микола Леонтович народився в сім'ї священника і тому з дитинства був пов'язаний з церковним співом. І тому цілком природно, що він створив чудову літургію, яка стала перлиною світової духовної музики. Всім, хто небайдуже ставиться до творчості Миколи Леонтовича і взагалі до української музики, ми з щирим серцем запрошуємо вас на цей концерт, який відбудеться 31 січня в Харківській філармонії в новій органній залі.